Семеро людей загинули сьогодні в результаті вибуху на шахті імені Скочинського в Донецьку. Трагедія сталася у 6:30 ранку. Про це повідомили в прес-службі Держгірпромнагляду України в Донецькій області. На момент аварії в забої перебували 52 гірники. І якраз на сьогодні запланована поїздка у Донецьк прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Наразі глава уряду прибув в місто, але, вочевидь, через аварію на шахті графік візиту буде змінено. І останні подробиці з Донецька дізнаємося від нашого кореспондента Ірини Ісаченко. Ірино, насамперед, чи є якісь нові дані щодо аварії на шахті Скочинського? Ну і, звісно, як перебігає прем'єрська поїздка, які заяви робить пан Яценюк. Ірино. Добрий день, студія. Так, дійсно, загинули семеро гірників і ще один госпіталізований з травмами. І це офіційна інформація прокуратури про кількість жертв. Аварія, а це був раптовий викид газу метану, сталася на глибині понад 1000 метрів. На цей момент дійсно під землею знаходилися 52 гірника. Більш докладної інформації на даний момент у мене немає. На жаль, ми ще не встигли приїхати на шахту, тому що перебували на нараді, яку проводив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Це була нарада за участю активу відразу трьох областей – Донецької, Луганської та Харківської. Були присутні губернатори всіх регіонів, мери обласних столиць, а також представники політичних партій. Арсеній Яценюк закликав усіх до активної співпраці. Я попрошу дати пряму мову. Перше, з чим я звертаюсь, до партії регіонів, яка представляє інтереси Сходу, до всіх політичних сил, які зараз тут присутні. Ми звертаємось до вас з проханням прийняти найактивнішу участь в роботі Конституційної комісії і дати своє бачення внесення змін до Конституції. Обговорення було дуже активним. Виступали і мери Донецька, Харкова, Луганська. Доповідали про поточну ситуацію в містах і пропонували свої шляхи виходу з кризи. Виступав і Рінат Ахметов. Він проти силових штурмів адміністративних будівель. Арсеній Яценюк заявив, щоб задовольнити вимоги мітингувальників про місцевий референдум, парламент повинен проголосувати за такий закон. Також він пообіцяв, що жителям Сходу України ніхто не зможе заборонити розмовляти російською мовою. Ось такі були основні тези цієї наради. Студія. Дякую, Ірино. Нагадаю, на прямому зв'язку з Донецька була наша кореспондент Ірина Ісаченко. І ми чекаємо на подальшу інформацію.